добровільно приймаючи на себе благородне і почесне звання ліцеїста перед лицем своїх товаришів, батьків і наставників, урочисто обіцяю, бути вірним і відданим товаришем, берегти честь свого ліцею, обіцяю, вірно і самовіддано служити батьківщині, шанувати і берегти державні символи та національні святині, обіцяю, сумлінно готувати себе до військової служби, до захисту незалежної держави, обіцяю, бути гідним сином великої нації, гордо нести почесне звання ліцеїста, обіцяю. Сьогодні цей день я від вашого імені хочу привітати всіх учасників антитерористичної операції, бойових дій, ветеранів з Днем захисника України. Від вашого імені, від себе запевнити їх, що ми всі, хто сьогодні перебуває в цьому строю, будемо робити все можливе для того, щоб в майбутньому стати гідними захисниками нашої держави. Сьогодні у вас визначний день. Ви сьогодні прийняли присягу на вірність Україні перед своїми батьками, перед своїми родичами, перед своїми товаришами і перед всією тут присутньою волинською публікою. Ви мусите виконати свій військовий обов'язок, де б ви не були. Ви – це наша надія. Це наша зміна. Більше року тому, коли під час війни було найважче, не вистачало чогось рідного з нашої волинської землі. Тому, коли я повернувся на свою чергову ротацію, в ліцеї я попросив волинське знамено, яке в подальшому побувало на багатьох бойових операціях і блокпостах. Воно надихало нас, волинян, повернутися додому і повернутися живими. Я повертаю стяг.